Волинські правоохоронці викрили наркозакладчика і вилучили в нього психотропи вартістю 300 тисяч гривень. Мешканця Донеччини затримали біля одного з поштових відділень Луцька. У нього виявили PVP-альфа, психотроп вилучили. Його вартість близько 300 тисяч гривень за цінами чорного ринку. Поліцейські з'ясували, молодик вів телеграм-канал зі збуту наркотиків. Він виконував роль закладчика. Отримував заборонені речовини поштою, фасував, пакував і реалізовував замовлення. Щомісячно чоловік збував близько 500 закладок і отримував дохід майже 100 тисяч гривень. Його затримали, відомості внесли до ЄРДР. Нині вирішують питання про обрання молодику запобіжного заходу. Йому загрожує від 9 і до 12 років за ґратами з конфіскацією майна.